суботу, 25 жовтня, у селі Біла горів автомобіль. Від пожежі зайнявся також будинок, біля якого був припаркований транспортний засіб. Пошкоджене майно належить місцевому волонтеру, тому правоохоронці підозрюють, що це міг бути підпал. У ніч із п'ятниці на суботу в селі Біла сталася пожежа. Горів автомобіль місцевого волонтера. Зайнявся також будинок, біля якого був припаркований транспортний засіб. Власник пошкодженого майна розповідає, о 3-й ночі їм зателефонували знайомі та повідомили, що на подвір'ї пожежа. Каже: «Руслане, горить автомобіль і полум'я перекинулося на хату. Ми швидко, як би сказати, встали, вибігли своїми силами, що могли, почали робити. І дочікувалися, коли приїде пожежна машина, щоб то погасити». Автівка, що належала волонтеру, згоріла повністю. Будинок встигли загасити, пошкодженими є тільки фасад, гараж та злегка покрівля. Усього завдано шкоди на суму понад 150 тисяч гривень. За версією правоохоронців, причиною пожежі міг стати підпал. Пов'язується з активною громадською діяльністю волонтера. Чоловік часто збирає та передає допомогу бійцям у зону АТО. До того ж, потрапити на подвір'я зловмисникам було б неважко, адже частина території є неогородженою. Для встановлення причини пожежі було вилучено фрагменти електропроводів із салону, а також із моторного відсіку, а також взято зразки обгорілих залишків матеріалів, які знаходили в салоні, а також з зовнішньої сторони даного автомобіля. Зараз триває розслідування. Якщо версія про підпал підтвердиться, то зловмисників покарають за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.